Питна вода є невід'ємним компонентом нашого життя. Вона регулює температуру тіла, очищує організм, транспортує поживні елементи до клітин, зволожує шкіру, робить гнучкими суглоби і допомагає зміцнювати м'язи. Від скорочення споживання води людина починає відчувати дискомфорт. Відбуваються розлади у функціях організму, знижується працездатність і падає настрій. Тому поновлювати водний баланс вкрай необхідно. Ну, без води ми не можемо існувати. Вода – це універсальний рушійник. І без неї ніякі біохімічні процеси, які важливі для нас, не будуть протікати взагалі в організмі. Ну, всі знають фразу, що ми на 80% да, з води. Ну, це не завжди так, але багато тканин нашого тіла вміщують воду. І тому, звичайно, поповнювати водний баланс – це є необхідною умовою для того, щоб жити. Достатнє надходження води в організм людини є однією з основних умов здоров'я. У кожного добова потреба води індивідуальна. Нормою є 30-40 мл рідини на кожен кілограм ваги. Частково ця потреба може бути заповнена і за рахунок їжі, з якою надходить близько 40% добової потреби організму у воді. Норма може бути різнитися. Є так звана фізіологічна норма. Вона становить 30 мл на кілограм вашої існуючої води. Це загальна кількість рідини, яка має за добу поступити в організм. Звичайно, вода вміщується, це вода не тільки питна вода, тобто вона вміщується в продуктах, вона треба дивитися, да, ви навіть якщо фрукт з'їдаєте, він на 80% з води, тобто якщо ви з'їдаєте 100-грамове яблуко, ви також отримуєте воду. Це треба все враховувати, але на їжу можна відмінусувати десь 500-600 мл, і те, що залишиться від тої цифри, яку ви отримали, це буде кількість питної води, яку ви маєте спожити за день. Щоб розрахувати потрібну вам кількість води, необхідно зважати на фізичні навантаження протягом дня, погодні умови та хвороби. Якщо ви тренуєтеся щодня, вам слід пити воду до, під час та після тренування. Якщо змінюються умови навколишнього середовища або фізичних навантажень, звичайно, кількість води збільшується, тому що ми втрачаємо під час фізичних навантажень води трішки більше, і на цю необхідну кількість ми маємо приплюсувати до тої добової потреби. Або коли жарко, коли ми втрачаємо спот. Зараз буде у нас уже жарко, тому я би хотіла наголосити, що не тільки треба вживати воду питну, а десь одну третинку має бути солена водичка, тобто мінеральна наша вода буде підходити для того, щоб частково поповнювати за рахунок неї водний баланс. В літній період люди більше пітніють, а тому треба пити якомога більше рідини. Якщо ви страждаєте на діарею, нудоту чи лихоманку, в такому випадку вам необхідно підтримувати високий рівень зволоження організму. Вода – це запорука здоров'я.